У Хмельницькому таки взяли під варту ватажка банди, що впродовж 2 років залякувала містян. На їхньому рахунку і шахрайство, і вимагання, а також злочини проти волі та свободи людей. 5 підозрюваним суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою, ще 2 розшукують. Наші кореспонденти докладніше. Цей будинок розташований в самому центрі Хмельницького. Тут живуть лише пенсіонери. Вони і стали першими жертвами зловмисників. Забрали квартиру без грошей і документи забрав. Він зробив собі дарственне. Я не поняла нічого. Я, во-перше, не бачу, во-вторых, глуха. Я не могла. Інших мешканців будинку, яких ошукати було складніше, вимагачі почали просто виживати з квартир. Вимикали світло, газ, перекривали воду, трощили стіни. Вони двом сусідкам винесли стіну, вломились в квартиру, потрощили все кувалдами, відбойними молотками. Було явне запугування і требування продати поза дуже пониженою ціною. Залякані люди звернулись до правоохоронців, і коли кривдників затримали, з'ясувалося, на їхньому рахунку вже більше ніж 10 скоєних злочинів. Вони викрадали людей, вимагали у людей грошові кошти, а також майнові права на суб'єкти підприємницької діяльності. Тобто всі ці дані злочини є злочинами особливо тяжкими. Зараз кримінальне провадження налічує понад 20 томів. Допитано більш як сотню свідків. 12 потерпілих проведено 10 судових експертиз. Правоохоронці встановили, що бандою керував місцевий кримінальний авторитет, який мав подвійне громадянство. Група ця злочинна була під керівництвом 37-річного хмельничанина, який раніше вже був судимий за скоєння майнових злочинів. Цей чоловік підібрав собі 7 спільників, він сам визначав злочини, розподіляв ролі у цій групі. Попри зібрані докази та оголошену підозру, ватажок своєї провини не визнає. Хай суд доказує. Я щось не повністю не знаю. Та хоч 100 епізодів. Досі Ярослав Сікорський перебував під цілодобовим домашнім арештом. Суд змінив йому запобіжний захід на тримання під вартою. Упродовж 2 місяців ватажок та 5 членів злочинного угруповання перебуватимуть у слідчому ізоляторі. Ще 2 затримати не вдалося, їх оголосили в розшук. Усім підозрюваним інкримінують одразу 3 статті, які передбачають позбавлення волі строком до 12 років. Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал «Інтер», Хмельницький.